точно нічого не бачив, впевнений, що нам нічого не передали. М'яч на нашому боці. Я, в принципі, непогано раніше грав в футбол в мирний час. Там які правила? Треба, щоб було дві команди і щоб був м'яч. Тут мені здається, що він сам з собою грає в футбол, пан Пісков. Але на такі серйозні речі точно з ними не граються. А дуже серйозно треба ставитись. Тому ми обов'язково покажемо, як ми б'ємо по воротах, як тільки нам дадуть дійсно м'яч.